Вимушена переселенка з Луганської області Олена розповідає, десь 15 років тому в неї виявили алергію на пилок рослини амброзії. З кінця серпня приблизно до жовтня місяця, коли от перші заморозки починалися, то я просто не могла пережити цей період без пігулок. Це було постійний насморк, постійний такий набряк, відчуття хворої людини. У мене заліпали очі, чесалися дуже сильно. Там амброзії було просто купа усюди. І я забула, що таке алергія на амброзію, коли приїхала саме до Хмельницького. Із алергією на пилок цієї рослини до лікарів зверталися здебільшого жителі південних і східних областей. Та тепер і Хмельницької, бо клімат змінився, розповідає головний алерголог Хмельницької області Павло Чорнобровий. За своїми кліматичними умовами Хмельниччина стає Херсонщиною і Миколаївщиною. У 2010, я думаю, що в Хмельницькій області мають ті чи інші прояви алергії на полин і амброзію. За його словами, зазвичай алергія лікується легко, та бувають і складні випадки. Є перебіг, при якому крім нежиттю, кон'юнктивіту, може з'явитися симптоми бронхіальної астми. Такі пацієнти можуть задихатися. Уперше амброзію полинолисту в Україні виявили в 1982 році, розповідає начальниця відділу карантину рослин Головного управління Держпродспоживслужби в області Віра Маташко. Її батьківщина – це Північна Америка, там є її природні вороги, тобто які борються, є шкідники, які її поїдають. У нас на Україні, на жаль, немає таких природних її ворогів, через то вона таке масове поширення набула. За її словами, амброзія швидко поширюється і після неї на землі довго нічого не росте. Рослину, каже, до середини липня треба скошувати, ще краще виривати з корінням, інакше її не позбутися. Якщо не боротися, то вона досить швидко пошириться і займе, вона поборить наші рідні бур'яни, лободу, щирицю. Якщо наші бур'яни не можуть вологу достати з глибоких шарів ґрунту, вона може, до 1,5 метра в неї корінь проникає. У Хмельницького ми знайшли амброзію в мікрорайоні Дубове, майже на околиці, біля будинку, де наразі ніхто не мешкає. В нас, в Хмельницькій області, вона не поширена в полях, сього зміни тільки в населених пунктах, на хлібоприймальних підприємствах, на залізничних коліях, от такі на площі трошки більше, ніж 258 гектарів. У місті Хмельницькому, до прикладу, досить успішно комунальні служби борються взагалі з усіма бур'янами, зокрема і з амброзією полинолистою. Готуючи цей матеріал, ми шукали в інтернеті фотографії цієї амброзії полинолисної і зіштовхнулися з тим, що багато фотографій взагалі не відповідають реальному її вигляду. На фото рослина з жовтими квітами, яких насправді немає. Оце і є та рослина амброзія полинолисна. Зараз у неї період цвітіння, і як ви бачите, якихось яскраво виражених квіток у неї немає. Це ледь помітні малесенькі жовті квіточки. Амброзії не потрібні квіти, бо їй не треба приваблювати для запилення комах. Їй для цього вистачає вітру, розповіла Віра Маташко. Пилок, каже, поширюється повітрям на десятки і навіть сотні кілометрів. Одна рослина продукує 30-40 тисяч насінин, які не проросли, зберігаються в землі і чекають свого часу. Може зберігатися у ґрунті понад 80 років. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.